Доброго дня, шановні телеглядачі. 13:30 на годинок. Отож, свою роботу продовжують телевізійні новини Миколаївщини в студії Валентина Гурова. У Миколаїві у зв'язку із введенням воєнного стану перевіряють бомбосховища та поповнюють запаси банку крові. Про це ми розкажемо далі детальніше. У Миколаєві у зв'язку з введенням воєнного стану триває перевірка захисних споруд. Чи є де укритись миколаївцям у разі надзвичайних ситуацій – дивіться далі. При відключенні світла, люди от, крутя за цю ручку, забезпечують через систему двигателів подачу воздуха в защитне сооружение. По жилим домам можна сказати, що... По житлових будинках можна сказати, що 72 захисних споруд, ті 68, які потребували проведення капітальних ремонтів, були проведені протягом 3 років. Тобто з департаментом було відремонтовано будівельні конструкції 68 захисних споруд. Відремонтовано водогін, встановлені баки, відремонтована каналізація, світло. І самі будівельні конструкції, тобто сховища, залишилися необлаштовані тільки фільтровентиляційним обладнанням. А що таке фільтровентиляційне обладнання та чим небезпечна його відсутність, дивіться у наступному випуску телевізійних новин Миколаївщини. Крім того, у зв'язку з введенням воєнного стану на території області миколаївців запросили здати кров. В обласному центрі переливання крові триває акція здачі донорської крові для створення недоторканого запасу її компонентів. Акцію ініційовано управлінням охорони здоров'я Миколаївської міськради. На Миколаївській обласній станції переливання крові відбувається акція здачі крові для поповнення банку на випадок надзвичайних ситуацій. За ці дні кількість донорів збільшилась втричі. Тут вже більше 200 людей здали кров тільки по акції. Для чого це потрібно? Миколаївська станція забезпечує всі лікарні в повному обсязі донорської крові і компонентами. Але на випадок надзвичайних ситуацій, а ми входимо до тих областей, де воєнний стан введений, ми вирішили зробити недоторканий запас крові і компонентів, якщо це буде потрібно, він буде використаний для поранених, для громадян, які будуть того потребують. Вартість капітального ремонту сімейної амбулаторії номер 4 на вулиці Чкалова з 5 мільйонів 327 тисяч зросла до 11 мільйонів. Аби дізнатись причини збільшення вартості робіт, члени комісії Миколаївської міськради зустрілись із директором підприємства «Житлопродбут-8» Григорієм Стерполом та підрядниками. Представниця фірми-підрядника пояснила, з чим пов'язані зміни вартості виконаних робіт. Представитися жінка відмовилася. Змінились прибиль, там процентна прибиль і ще якісь дефіцити. 6 і 20, це різниця є. 6 стало, а зараз 19 з копійками стало. За счет вот этих изменений произошло увеличение примерно на 500 тисяч. Остальные суми, это 700 там, с копейками, из-за того, что увеличились объемы. Какие конкретно объемы, мы писали письмо, у вас нет с собой этого? Написали конкретные объемы, а именно появились два крыльца. Значит, в проекте мы предусматривали только отделку этих крыльев. Когда эту отделку сняли, оказалось, что там оно, вот этот кирпич, он весь сыпется. Ну, решили поменять. Ну, вроде логично. Но что мы будем клеить, непонятно на что. Второе, когда демонтировали стяжки, оказалось, что там стяжка из-за того, что плиты в разных уровнях, стяжка местами до 100 мм. Было заложено 20 мм. Увеличилась толщина стяжки. Потом при проектировании была неточность, была там горцовку приняли всего 2 мм, а по факту она была сколько? 40 мм или сколько, да. А горцовка это тоже дает большую стоимость. Про внесені зміни підприємство замовника не попередило. Ремонт розпочали у 2016 році. Роботи закінчили в жовтні 2018 року. Тут замінили покрівлю, демонтували всі перегородки, перепланували приміщення, замінили вікна, змонтували мережу електропостачання. Площа приміщення становить 500 квадратних метрів. Декабрь місяць. У нас були плани цей об'єкт здати, осінню. Декабрі, согласно договору. Осінню, ладно, на декабрь. Тобто ми хотіли здавати цей об'єкт, людям зробити приємне к Новому году, відкрити амбулаторію.
мы с вами, если сказать, что мы с вами не общались, это будет несправедливо. Потому что, ну, я был на этих совещаниях, ну, как минимум два раза я был здесь, это третий раз, и он был ли у меня. То есть мы общались на эту тему много раз. И поэтому сегодня, ну, у нас бюджетной сессии просто не будет. Даже если мы пойдем на какие-то уступки, то бюджетной сессии просто не будет. Мы сейчас деньги не можем в декабре вам закупить, у нее нет денег. Соответственно, что нам сейчас, какой у нас выход? Это мы можем сейчас на полгода отложить сдачу на год. Ну, я просто здесь считал, что как бы, ну, уровень компании такой серьезный, что можно спрогнозировать, что будет через месяц, через два. Григорій Стерпул каже, усі роботи необхідно сплатити. Есть доп. Роботи, все, остановил объекты, забрал людей и ушел. Я в будущем так и буду делать. До всех объектов уже больше такого не будет. Своими деньгами работать. Стараюсь, чтобы было лучше, попал в немилость. Хорошо, проверяйте. Я говорю, если я лишние деньги прошу, проверяйте, снимем. Вот если их назовем. Сумма 1 600 000, которую вы хотите дополнительно на. Возьмите смету проекта, посмотрите. Есть, пусть есть технадзор, который вы наняли, они проверяют, пусть он скажет, еще кто, проверяйте. Чё, я же не сказал, давайте мне деньги, не проверять. Проверяйте, елки-палки, чего вы меня обвиняете? Проектну документацию проверять в управлении капитального будівництва. Результат экспертизы представлять наступного тижня. Наше коммунальное предприятие УКС буде переглядати ці документи на відповідність виконаним роботам. Тому у нас всі роботи, і в тому числі скриті, які були виконані, зрозуміло враховані. Тому ми зараз подивимося, наскільки це відповідає, і десь на наступному тижні проведемо ще одну нараду з цього приводу, вже в приміщенні міськвиконкому. Будемо шукати варіанти виходу. Ми дуже хочемо цей об'єкт здати в грудні місяці. Ну, зрозуміло, що є збільшення заробітної плати, є зміни законодавства, там, пов'язані там, з податками, це все зрозуміло, але не в два ж рази більше. Да? Тому, звісно, ми дуже хотіли б, знаєте, щоб ті попередні суми, які з'являються, і за які ми, умовно, до яких готові, щоб так нас не збільшувалися в рази. Свій варіант рішення ситуації запропонував депутат Миколаївської міськради Сергій Карцев. Я би пропонував так. Технадзор, безусловно, має об'єм і пересмотрети. Я сказав, послухайте, либо підтвердити, либо відповідати. Второе, ви йдете на зустрічу городу, ми його відкриваємо до Нового року. Третє, от гарантійне письмо здраве, якщо технадзор підтверджує письмо, з погашенням от цього остатка в першому кварталі наступного року. Вот таким образом. Вот это будет рабочая схема, и тогда мы. Ну, мы ее во вторник послушаем уже по цифрам, коллеги. Мы не понимаем, как. Юрий Иванович, готов так? Погашение последующее, погашение первого в следующем году, я согласен. Ну так, чтобы мы подписали акт сдачи на, до Нового года. Нет вопросов. Варіанти рішення ситуації депутати обговорять під час засідання в Миколаївській міській раді у вівторок, 11 грудня. Світлана Кльосова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві ввечері 6 грудня на стоянці на вулиці Космонавтів загорілась вантажівка «Вольво». На місце прибув черговий караул 4-ї державної пожежно-рятувальної частини та чергова зміна оперативно-координаційного центру Головного управління ДСНС України у Миколаївській області. В кабіні автівки виявили тіло загиблого чоловіка, за попередніми даними – водія. Вогнем пошкоджено автомобіль ДАФ, розташований поруч. По прибутті до місця було встановлено, що горить автомобіль на площі 10 метрів квадратних. Після ліквідації пожежі в кабіні автомобіля було виявлено тіло людини, орієнтовно водія даного автомобіля. Пожежу на площі 10 метрів квадратних було ліквідовано силами першого відділення 4-ї державної пожежно-рятувальної частини за допомогою ствола ГПС-600. І на цьому ми завершуємо денний випуск телевізійних новин Миколаївщини. Продовжуємо стежити за подіями в Миколаєві та всій країні. Тож залишайтесь з нами та знатимете більше. Я прощаюсь до наступної зустрічі на телеканалі Миколаїв. Бережіть себе та своїх близьких. До побачення.